Я і коли створювали громади, нас обдурили. Це Порошенко в свій час готувався до того, щоб... У громаді у нас є що спеціаліст Ігор Ніколаївич. Фальсифікувати вибори. Нічого, створив. Давайте. Це заходимо досить далеко і глибоко для більш... скажу так, дискусії. Ми готові панелі ці предоставити і розібрати кожну проблему окремо. Дивіться, я бачу в кожного, що болить. Ми знову кажемо про проблеми. Ви знаєте, ми їздимо зараз по багатьом містам, селам, і от про це мова. Накал страшніший. Ну, я до сих пір не почув все-таки про об'єднання, про інструменти, потрібно, не потрібно. Як це вирішувати? Ну, як це вирішувати? Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Ось про зараз. По громадам. Я дійсно спеціаліст по громадам. Я фанат децентралізації. Я був чиновником. Я був чиновником з першим заступником голови адміністрації Долочського району з 5 по 10 рік. І тоді я декілька разів їздив в Польщу, я побачив ту децентралізацію і що вона дала. Я побачив як чиновник те, що нам не дає двигатися вперед. Я йшов на каденцію голови адміністрації в 2012 році. Я на своїй сутній промові сказав, що її будуть робити тільки для того, щоб робити Долочу громаду. Я її зробив. Зробив на той час найбільшу громаду в Україні. Я не балотувався. Знаєте чому? Тому що я впевнений був, що це такий механізм, що не дасть нелогічно там красти, нелогічно там не розвивати громаду, багато чого нелогічно. Неважливо, хто буде, буде працювати по правилам. А ні. І зараз ми маємо зовсім інше. Ось ми маємо ці корупцію місцеву, корупцію по зарплатам. Вони не тільки крадуть, вони і легально крадуть у вигляді зарплат, премії і все інше. Тільки справа підкласна, власне, була пропозиція і зроблена нашими партнерами, я вважаю, Щугуєва, які впровадили, розсекретили всі ці зарплати. Це був бомба, але бомба якось, ну, зразку не зрозуміла, вона не зірвалася, ми не побачили зриву. Всі пішли обсуждати по кухням, по все інше. Та вибачте, в любій легальній нормальній країні вже змили нахрен це. А ми ж про що кажемо? А ми боїмося. Ви подивіться, скільки лайків і перепостів оцієї інформації. Одиниці. Кожен прочитав, по телефону може перезвонив, але свою позицію у коментарі мало дехто хто виразив. Мало хто навіть лайк поставив, мало хто перепостив. Оце про боязнь і про все інше. Мова йде. От як оце довести до ума, щоб уже той чиновник, да, багато відкатилися назад, все, зараз скажу, а ми вже не стільки отримуємо, принаймні разочки. Вони цим хвастаться, що вони вже не стільки отримують. Та вибачте, ви повинні були скласти повноваження. Скласти повноваження. А як це ми могли зробити? Тільки виборами, тільки за общественне мнение і все інше. Чому це не натрапило? Ось ми зараз сила, ось ми зібрали сьогодні. Ну, вибачте, я може прибираю час, але це емоції, які вже це взрив. Ось дивіться, ми зібралися. Ми тут підходили до цього раніше, ми запрошували на подібні заходи чиновників. Влади, того чи інше. Потім відмовилися, вони все одно не ходять, вони бояться, вони ми маємо негативні результати по Чернігову, там, де зовсім з іншим думкою після перемови з головою адміністрації прийшли люди на колесі і все інше. Ми зібрали тільки ми не зібрали тут політики. Тут практично нема у нас депутатів різного рівня, навіть депутатів. Не те, що там голів адміністрації, місцевих громад і все інше. Чому? Тому що ми могли вільно це все поговорити і випрацювати план. Мета цього столу все-таки, можливо, не випрацювати план от зараз, але хоча б задуматися і на завтра, на післязавтра запропонувати форму об'єднання, як реагувати разом. Ну, якщо не реагують наші місцеві жителі, так? Ми можемо разом якось зрозуміти, і вони побачать це все. Вони чекають від нас. Так трапилось, що життя нас винесло на цей гребінь волни боротьби за права різного гатунку. Ми лідери, я кажу за кожного, лідери общественної мислі, да? Общественної думки, кожен з нас. Але у нас там одиниці, в кожному там районі ОТГ, одиниці. Ось пропозиція цієї майданчика – протягнути один одному руку. І коли є проблема, долучитися до її вирішення. Є проблема загальнонаціонального масштабу, долучатися. Є проблема регіонального масштабу, долучатися. І ми з Києва готуємося їхати. Ці хлопці, кажуть, промовили. Так, офіс... Київський офіс складається.
із хлопців та дівчат від 20 до 30 років. Оце там море. З гарячими очима. Які готові їхати куди завгодно і штурмувати що завгодно. Їх тільки потрібно зараз, тут більше старше покоління, вони будуть навчити, передати досвід і підтримати, як сказати. І давати сигнали. От зараз давайте, у нас буде ще проєкт кава, ми обміняємося контактами, ми про свої проблеми, ми готові. Ми приїхали сюди потягнути руку і готові вирішити всі проблеми. І у нас буде час. Якщо ми будемо казати про проблеми кожного, у нас не хватить відбити. Давайте говорити, чи потрібно таке об'єднання на хакетін, чи буде воно життєдіяльне, життєздатне, так? Чи буде воно мати перспективу? Що ми в кінцевому мету ставимо? Боротьбу за владу? Так, я вважаю боротьбу за владу. В якому чині, створюючи потужний громадський рух, ось дивіться, от якщо ми зараз заявимо десь, то все це робить всі чиновники. Любий чиновник про таке об'єднання побоїться, та все це вибачте не на мікрофон, але все це повідомити. А якщо ми спільні якісь заходи і організуємо чи відповідну співпрацю, це буде той потужний механізм, який буде на перевагу партіям імені когось, імені чогось, імені якогось. Нас повинна віддати ідея. Ідея за права людини, ідея боротьби за права людини, ідея за права окремих категорій, там іще що інше. Неважливо, хто це. Жінки, які потерпіли від насильства, чи атошники, чи просто громадяни якісь, чи студенти, вони сидять у нас прекрасно. Дивіться, ось, просто зверніть увагу, у нас є молодь, студентська організація юридичного вишу, яка зараз набирається досвіду, передайте це все, долучіть до справи. Це майбутні прокурори, силовики і майбутні адвокати. Ось долучайте їх до справи. Ось про що мови. Те, що все погано, ми знаємо. Давайте говорити про те, що можемо, які інструменти можемо знайти. Ось і все. Дякую.